друзі, привіт, спінгісти, риболови. Ви дивитесь канал Франківський спінгіст. Сьогодні ми з Саньком. Саньочек, привітайся з підписниками. Бажаю здоров'я, пацани. Саньок там дивиться, штраф хопив, коротше, 170 гривень за перевищення швидкості. Я йому завжди кажу, Саня, не жени, Санька, не спіши. Ну, 170 гривень – це не такі великі особливо гроші, але, як то кажуть, неприємно. Що, сьогодні ми, бачите, я вже в Вейдерсах. Сьогодні ми приїхали на одну з карпатських річок, в самий центр Карпат. І хотіли би половити плямисту красуню, струга, форелі, так кажуть, струмкову. Там хтось називає браун, дика річкова форель. Що в нас вийде? Дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікавезно. Ух! Саньок, погнали! Їдем. Побачим. Саньок, ти що, плачеш? Ні, я сміюся. Саньок влупили Саньку штраф, він плаче. Ні, він каже, я не плачу, ні, сміюся. Погнали, Санько! Не можна більше ганяти! Сьогодні все, ліміт вичерпано на перегони. Ех! Такі діла. Ха-ха, Санячек, ну що ти? Обновочка. Голден кетчик. Розпаковочка, чи... Ти що не ловив на мені, а? Ні, ще навіть етикетка. Голден кетчик Вандера. Короче, ми з Санечком порбали, Саня як каже... Як я там робив? Палочка. Вершинка. Все-таки цнотливе, Санек. Опа. Опа, що я... Бірочка, нічого собі. Чик. Викладаємо зараз це все на ружу. Будемо збирати. Не, поки. Ще один кусочок забув. Бачите? До 8 грам. Від 0,9 до 8. Бачите, що така Ева цнотливий. Я перший раз. Проторчав? Майже. Ану, тепер це сюди, да? Так, дивись там направляючи. Чик. Треба посильніше, щоб не було так, як в тебе разочок. Полетіла тобі, да? Палочка. Це сюди. Лего для рибаків. Так. Конструктор. Конструктор. Чик. О. Можеш так з етикеткою ловити. Ну і... Конец. Кінчик. Ах ти, блін. А ні, є, на кінчику є. Є, на, там, отут. Крапочка. Ну що, ну? Ну. Красота. Друзі, ви замітили, де ми є? Вообще. Дивіться, де ми є. Яка краса. Торжественний перекус. Етикетки. Барабанна дроб. Та-дам! Написано кольце сік. Ух. Ворог не можна смітити такими штуками. Так. Ну все. Це місцеві, як Санячек, хай надіюсь, ти сьогодні зробиш рибкою по цьому бланку легесенько. І надіємося. Будеш насолоджуватися даним інструментом. Девайсиком. Угу. Ну, друзяки, я також. Не хвоста, не лусочки. Не хвоста, не лусочки. Я також розкладаю свій комплектик. У мене, до речі, такий ідентичний, як в Саші. Тому у нас все. Сьогодні однаково, ну, катушки різні, але в загальному снасті однакові. Так що розкладаємося і вперед на риболовлю. Сьогодні нова річка, сьогодні ми заїхали добряче. Скільки ми десь кілометрів проїхали, Саня? 80 кілометрів. 80 кілометрів проїхали, так що
будемо пробувати нові місця сьогодні. Так що сам не знаю умови, Саня тут вже ловив. Казав, рибка клювала, тому ми спробуємо. І франківський спінгіст також спробує зловити і тут плямисту красуню. Ми, до речі, приїхали на Пструга Карпатського. Ну що, друзяки, робимо перші закиди. Розклав я такий самий комплект, як у Санька. Річка невелика, але є такі гарні приямки. Вже бачу. Ну і водичка трошки мутненька, але не критично мутна. Не така мутна, як ми проїжджали пруд. Пруд взагалі брудний. Так що, може, надія і є. Пробую воблер. І роблю твічинг, кидаю апстрімчиком. Ну, будемо пробувати. Що, друзяки? Перша риба. Такий гольянчик. Такий грубий, до речі. Бачите, який? Це корм, форелевий корм. Ну, а хлопці, які роблять воблера, можете собі зразу подивитися розкрасочку рибки. До речі, в мене воблер схожий чимось кольором. Зараз поставив кольором на цю бздирочку. Ну, а по, як кажуть, по науковому, це називається, ця рибка називається гольян. Гольянчик. Ого, які тут оводи. Ух. Друзі, є риба. Ах, зійшла. Оце був батон. Дивіться, на Дімона воблер. Надіюсь, ви все бачили. Рибка не маленька. Так вжарила, просто капець. Ну, друзяки, є перша реалізована покльовка. На воблерочок дізер. Бачите, така рибка. Воблер, рибка. Невеличка, але вже приємна. Не така велика, як минулий раз. Зараз її відпустимо. Покажу вам воблер. Отакий. Ну і рибка. Давай, давай. Дивіться, яка красунь. Поплила! Ну, продовжуємо далі. Плюнула вона з того місця. Ну, таке типове місце для форелі. Може, є ще одне. Тільки що була покльовочка в тій течії. Також невелика рибка. Камера не була включена. Але вон в тій течії вона була.
Ну що, друзяки, сів я тут от перепочити. Дивіться, яка краса навколо. Клас. Вон там он Саньок ловить. Пройшли ми десь кілометра два річкою. Були дуже гарні діляночки, такі місця, такі як тут, бачите? Такий водоспадок, скали. Але на них, на самих цих глибоких ділянках, рибки чомусь немає. Було в мене три покльовки, останні було дві. Одну я реалізував. Мав прикрий схід батончика такого, ух, він як свічку дав. Я ж розгубився, якщо чесно, друзяки. Ну, гарна риба була, така десь сантиметрів 40, напевно. Такий батон, як задав. Дімон, на твій воблер, це копія на 40-й Ріукі. Може, навіть він і 35-й, такий малесенький дуже. Не 45-ка, а ще менше. От, гачочки там такі малесенькі, і рибка зійшла. Успішно. Що, ми десь думаємо, що тут чуть трошечки покидати, але я вже тут і прокидав, і на цьому місці і діпові воблери, і силікон, і оберталки, і діпові тонучі. От, але рибки так я тут і не побачив. Такий центр села. От. І ми збираємося десь переїхати, може, трошечки вище. І спробувати там. Так що дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікавезно. Сьогодні у нас випуск в Карпатах. З Карпат. Самі Карпати, невеличка річка. До речі, що хотів вам розказати, ми всі їхали, вчора пройшов дощ вночі, а може вечором, мені там програма одна показувала, що в горах була гроза, і водичка така мутненька. Пруд взагалі брудний, Бистриця брудна, надвірнянська. І от ми знайшли таку річечку, яка чистенька, притока, і пробуємо зловити тут. Так що нова річка, нові умови, нові класні місця, скали, є такі глибинки. Просто капець. Трошки вітер дує, але це байка. Свіже повітря, коли ловиш біля лісу, там з лісу такий, такий класний цей вітерець. Окей, друзі, не перемикайтесь, дивимося. На пониженій Саньочок дає. Тут можна загребсти на камінчиках. На пониженій, а ти що? Просто потім збираємо, і ми виїхали. Дивіться, друзяки, трамплін ворохтянський. Ми вон тут з Саньком вирішили намазати бутерброди. Є у нас хлібчик, є у нас ножичок, соус. О, зараз перекусимо. Там нарешті тут свої влоги. А вон річечка. А нам не треба ножик, бо воно не різається. Дивіться, які тут красота, яка красота, вітер, правда, але... Приїхали ми сюди, зараз спробуємо тут половити. Дивіться, який вау. Бреш, ага. Так раз. І на хлібчик. Па-па. Всім, хто нас дивиться, смачного. Так, всім смачного. Ми зараз перекусимо. І спробуємо тут порибалити. Соус тартар. Я казав, щоб ти мені кружку взяв, а ти взяв собі, походу. А ні, то поїж з тої сторони теж. Всім смачного, хто їсть. Оп, друзі, дивіться. О-хо-хо. Форелічка. Опачки.
І відчепилася, молодець. Зараз воблер. Дивіться, яка риба. Ну що, друзяки, от така рибунечка, бачите? Ей! Рибку відпускаємо зараз, вона трошки відійде після фотосесії. Погнали далі. Спрацював воблер 50-й такий рюки. Зараз зачіпляю підсак на місце. Зараз вам покажу. Ух, вітер такий капець. Зараз мій вандерер спінінжок. От такий спрацював 50-й ріуки, тонучий. Гарно, гарно, ловимо далі. Та ніфіга собі, чувак, дивись, який батончик. Ух. Гарна рибка, дивіться, друзі. Оце батончик. Опа! Оце він задав. Ти бачиш, як спінінг цей? Загнувся. Дивіться, яка риба. Зараз відчеплю гачок. Дивіться, яка рибуня. Зараз Саньок мені фотку зробить. А що, друзяки? Така сантиметрів, не знаю, 35, напевно. Рибунька. Трошки втомилася, але зараз попливе. Дивіться, яка гарна. Поплила знову кошмарити ці... цих яких... гальянін. Вон стала, бачите? Пішла, пішла, красунька. Гарно. Лайкос. Яке класне місце. Має бути точно форель. Але не є. Зараз спробуємо. Може вона хоче. Водичка, до речі, почистішала. Стала значно чистіше, ніж була. Десь вона тут має стояти, десь має бути. Особливо бачу, там є такий приямок по центру. Містячок не локальний, але рибка там мала би бути. Батона впаяв. Оце я впаяв батона. Клюнула з-під цього, ні? Під камня десь тут.
Красиво, ти що? Ні? Класно, здорово. Ну то Саньок вже це, реабілітувався. Нарешті, нарешті. Чекай, акуратно треба з нього витягнути, щоб вона більше не... О! Ось яка красотика, блін. Така... Я ж казав, що вона тут є. Здорово, ні? Гарно, сантиметрів. Ну, сфоткаю. Сантиметрів 30. Ну. Це така вже, блін. Чекайте, я відчепу. Гарнюнька, ну фоткай. Що, друзяки, ворохта. Своїми ножками ми дійшли до ворохти. Спочатку приїхали в ворохту, потім пішли з ворохти, а потім прийшли знову ж таки в ворохту. Такі справи. А одяжка? Ой, прикольно так, дивися. То не гойдай. Та ти мішаєш мені зняти, блін, гарний кадр. Конечок гарненький. Щось він так насторожено дивиться. І красунчик. Дивіться, друзяки, який тут містечок. Ми покидали трошки нижче по течії. Там рибки не було. Але тут місце просто шикарне. Але щось з рибасиком. Проблемка. Трохи натоптано, бачу. Оп, є. На камеру. Ай, зійшла. Зійшла, Саньок. Ну? Була рибка, так була. Їду додому, до тебе моя Галичина. Що, друзяки, черговий містечок, черговий заїзд. І ми ще в одному місці. До речі, ми поспілкувалися з дуже приємним місцевим риболовом. Поговорили про рибалочку, поговорили про що клює, на що. Класно. До речі, якщо ви дивитеся це відео, вам привіт. Друзі, хто не бачив корову, то вони отут пасуться, випасаються. Так на воблі. Ай, зійшло. Який воблер? Де інсайд, Сміт? Трошки я її затримав. Але гарно було, батонисто. Батониста була рибка. Друзяки, якщо їдете в вейдерсах, а ваш Кентон, бачите, на тій стороні стоїть, напарник по рибалці, їде в шльопках і в шортах, це означає, що ви будете ходити і раз в годину відчіпляти кінту приманку. Ні? Кінтюха!
відчіпляти в цьому приманку буде. Файні дрова лежать. Бачите? Пілорамка, все як у людей. Коротше, одна покльовочка на цьому новому місці, рибка всіла, але зійшла по дорозі. Ну, а цей воблерок The Inside. До речі, гарний цей воблер, якщо будете 44-й. Якщо будете знати, де купити, придбайте собі. А якщо не захочете придбати, придайте мені. Все, я думаю, ще трошки, хвилин 15 покидає, і будемо потрошки збиратися. Насичений день, різні місця сьогодні були. Круто. Вон, бачите, як місцевий вуйко ловить? Ходить, має таку коротку водочку з мухою або якоюсь такою насадкою, там ручейником або ще щось. І під кожен камінчик, бачите, собі кладе приманочку. І таким чином, бачите, місцевий ловить, шукає рибу. Що, друзяки, на годиннику 8:30 година вечора. Ми вам з Саньком повертаємося з нашої риболовлі сьогоднішньої. Побачили ми сьогодні багато гарних місць, правда, Саньок? Перетоптали стільки. Перетоптали, Санька вон підгорів, дивіться. Червоний як цей. Копчений. Копчений, так. У нас копчений до інших хлопців. Баклажановий. Коротше, підведемо підсумки. Рибку ми зловили, бачили дуже багато клювак, правда? Бачили, мордяки такі. Такі мордяки вилітали, що просто капець. Але дуже прошені, капець дуже прошені. Риби, ну просто їм ліниві якісь, не хочуть це брати. Але я тобі говорив, що коли мутненька водичка, рибка вже поїла хробаків, вона поїла якихось... Щось поїла, що вода їй принесла з горів. Але ж сьогодні четвер, рибний день. Четвер, рибний день. Ну, дивіться, які тут містечки гарні. Не знаю, вам видно, не видно, але їдемо попри річку. Санькою гарно провели час. Але в мене перший батон зійшов. Це просто капець. На Дімен воблер. Діма, я так поняв, що ти щось підзажав. А я жартую. До речі, на цей воблер китайський було в мене сьогодні 3 покльовки і 3 нереалізовані. Тому будемо працювати. Там гачочки маленькі, рибка, сама приманочка дуже малесенька, дрібненька. О, дивіться, я зараз покажу. Дивись, зараз сліпий дощ починається. Бачиш? Ага, дощ. Що, друзяки, надіюсь, вам сподобалась риболовля, так що кладіть лайкоси, вподобаючки, лайки, коментарі і все решта. Друзяки, радий вас бачити. Бачите, зустрінемося на риболовлі. Дивіться, яка вона червона ця, то також підгорів. Пика. Червона пека? Червона пекі. Друзячки, дивіться, нас зустрічає гремчий дощ. За нами риба плаче. Цей Посейдон чи водяний якийсь. О, нічого собі там лупить. Я не знаю, там гроза. Приложу капокати, там гроза лупить. До речі, дуже гарний додаточок. Можу вам скинути посилання, якщо вам потрібно, пишіть в коментарях. Все, радий був вас бачити. Ще раз кажу, радий вас був бачити. Всім па-па.